будь ласка, ви ж йдете проти простих людей. Ви ж чуєте мій голос. Будь ласка, Беркут, зупиніться. Вас просять прості люди, співаки, артисти, музиканти стоять на сцені. Будь ласка, не робіть цього. Беркут, не виконуйте наказ. Беркут, не виконуйте наказ. Ми вас просимо, Беркут, не виконуйте наказ. Будь ласка, не тисніть простих людей. Ви будете завтра шкодувати. За тиждень ви будете вибачатися. Не робіть зараз помилки. Це проста людська помилка. Не робіть її. Ви зараз не військові. Тут немає стратегічних об'єктів. Люди без зброї стоять. Прості дівчата і хлопці. Не робіть, не виконуйте. Все, не лізь сюди. Зараз ті ж насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія. Наступ з Беркуту. Зараз прошу не панікувати, стояти і виконувати ті розпорядження, які йдуть з себе. Что вы сидите?